Селямус. Людей теряют только раз, и след теряя не находят. А человек гостит у вас, прощается и в ночь уходит. А если он уходит днем, он все равно от вас уходит. Давай сейчас его вернем, пока он площадь переходит. Немедленно его вернем, поговорим и стол накроем. Весь дом вверх дном перевернем, праздник для него устроим. Вересня, понеділок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Уряні Сітумєрова. Вітаю вас. Посли ЄС підтримали рішення ввести санкції щодо осіб і компаній, які несуть відповідальність за будівництво Керченського мосту. Про це в Твіттер повідомив журналіст Рікард Йозвяк. Цей перехід, що складається з двох мостів – залізничного та автомобільного, Росія побудувала 2 роки тому. Він з'єднує російський Таманський півострів з окупованою Керччю через острів Тузла. На санкціях ЄС проти Росії через незаконне будівництво моста наполягало українське МЗС. Посли ЄС дали зелене світло санкціям проти 2 осіб та 4 компаній, відповідальних за будівництво Керченського мосту. Буде формалізовано пізніше цього тижня. Нагадали про жертви насильницьких зникнень в окупованому Криму. Під посольством Росії в Києві відбулась 50-та акція «Кримсос». У списку зниклих кримчан, про яких все ще нічого не відомо. Тимур Шаймарданов, Сейран Зінідін, Іслям Джепаров, Джевдет Іслямов, Ескендер Апсілямов, Федір Костенко, Мухтар Арісланов, Арлен Теріхов, Руслан Ганієв, Арсен Алієв, Ескендер Ібраїмов та Ервін Ібрагімов. Правозахисники відзначають, що у жодному з 15 випадків зникнень не було проведено ефективного розслідування, нікого не притягнули до відповідальності. Стан колишнього політв'язня Кремля Володимира Балуха стабільний, без погіршення. Лікарі поступово привчають його самостійно дихати. Про це повідомила народний депутат Ірина Геращенко на своїй сторінці в Фейсбук. Вже 3-й тиждень наш Володя Балух знаходиться в лікарні після злодійського нападу. Новини від лікуючих лікарів. Пацієнт стабільний, без погіршення. Повної свідомості ще немає. Починаємо поступово тренувати до самостійного дихання. Володимир Балух потрапив до лікарні швидкої допомоги 8 вересня з травмою голови та переломом ключиці. Медики зробили йому операцію на голові і ввели в стан штучної коми. 19 вересня Дніпровський районний суд заарештував на 2 місяці підозрюваного в заподіянні тяжких травм Балуху. Ним виявився 32-річний житель Київщини. Як встановило слідство, між потерпілим і підозрюваним виник словесний конфлікт. Чоловік завдав Володимиру удар ногою в спину, той впав, вдарившись головою. В окупованому Криму 9 провайдерів повністю блокують 25 українських сайтів. Про це свідчать результати моніторингу Кримської правозахисної групи, який провели у вересні 2020 року. Серед заблокованих сайтів Цензорнет, КХА, Black Sea News, Українська Правда, П'ятий канал, Укрінформ та багато інших ресурсів. Заблоковані на півострові і медіа нашого телеканалу. Кримська правозахисна група закликає міжнародні організації посилити тиск на Російську Федерацію для того, щоб вона припинила блокування медіа та інші незаконні обмеження свободи слова в Криму.
На Гірному Карабасі вперше за 4 роки почалися повноцінні бої між Азербайджаном і Вірменією. Вчора азербайджанські війська пішли в наступ у відповідь на вогонь з боку вірменських позицій. Принаймні про це заявили в Міністерстві оборони Азербайджану. На всій лінії фронту тривають запеклі бої з застосуванням танків, безпілотників та реактивних систем залпового вогню. Точних даних про втрати сторін немає. Єреван каже про 200 вбитих та 50 одиниць знищеної техніки Азербайджану. Баку це спростовують, натомість кажуть про звільнення 7 сіл в регіоні та десятки одиниць знищеної техніки Вірменії. В ЄС, США та Україні закликали сторони припинити вогонь та сісти за стіл перемовин. Нейтральну позицію зайняла і в Росія про розмороження конфлікту в невизнаної республіці. Далі у сюжеті. Залпи артилерії та мінометів. Так почався недільний ранок на лінії розмежування у Нагірному Карабасі. Війська Азербайджану пішли у наступ на територію невизнаної республіки, яку в Баку вважають окупованою територією. Там живуть майже самі вірмени і тільки декілька азербайджанців. Бої після 4 років тиші спровокувала вірменська сторона, кажуть в Баку. Ті буцімто відкрили провокативний вогонь по мирним мешканцям. Bugün şəhər Ermənistan silahlı qüvvələri Цього ранку Збройні сили Вірменії, використовуючи різноманітну зброю, зокрема важку артилерію, відкрили вогонь із різних напрямків по наших населених пунктах, а також по позиціях військовиків. Унаслідок обстрілу з боку ворога є жертви серед цивільного населення й армійців. ateşə tutmuşdur. Президент Азербайджану також сказав, що армія його країни обстрілює військові позиції сусіда, унаслідок чого було знищено майже все розміщене біля кордону озброєння. В ході масової атаки у відповідь Азербайджан заявив про звільнення 7 населених пунктів. Ведуча тамтешнього телеканалу повідомляла новину, ледь стримуючи сльози. Füzuli'nin 4 kendi ve Cebrail'in ise 2 kendi işgaldan azat edilip gözümüz aydın olsun. В Єревані назвали це загрозою для стабільності Південного Кавказу, який є коридором для доставки по трубопроводах нафти і газу на світові ринки. А прем'єр-міністр країни Нікол Пашинян зауважив, що наслідки можуть бути непередбачувані. Я хочу повідомити країнам-співголовам Мінської групи та всій міжнародній спільноті, що ситуація дуже серйозна. Повномасштабна війна на Південному Кавказі, на порозі якої ми стоїмо, може мати непередбачувані наслідки. Вона може вийти за межі регіону і набути масштабнішої форми, поставивши під загрозу міжнародну безпеку і стабільність. Україна, Сполучені Штати, ООН та ЄС вже закликали сторони припинити вогонь та сісти за стіл перемовин. Росія є військовим союзником Вірменії по блоку ОДКБ. Вони регулярно проводять спільні навчання, а на території Вірменії базуються 5 тисяч російських військових. Але Федерація зберігає формальний нейтралітет. Проте міністр закордонних справ країни телефоном поговорив з турецьким колегою Мевлютом Чавушоглу. А офіційна Анкара вже висловилася у підтримку Азербайджану. Настав час покінчити з вірменською окупацією. Час платити за рахунками. Інакше Вірменія буде і надалі чинити свавілля. Вона повинна піти з окупованих земель. Всі знають, що це землі Азербайджану. Bölge yeniden barışa ve huzura kavuşacaktır. Туреччина повністю солідарна з Азербайджаном. Ми підтримуватимемо Азербайджан усіма можливими способами. Ми дві дуже близькі нації. Насправді ми вважаємо один одного однією нацією, але з 2 державами. Це дуже унікальні відносини.
Військовий конфлікт між Азербайджаном і Вірменією спалахнув ще у 1988 році через територію Нагірного Карабаху. Більшість населення регіону складали вірмени, які висловились за приєднання до Вірменії. В 91-му році там навіть відбувся референдум, який не визнали ні Азербайджан, ні ООН. Проте бої припинилися лише у 94-му році. Однак сутички на лінії зіткнення спалахують і досі. У Вірменії та Азербайджані вже оголосили воєнний стан та часткову мобілізацію. Владислав Стужук, Заман, АТР. Окупанти обстріляли українські позиції поблизу Старогнатівки, що на Донеччині. За минулу добу з боку російсько-окупаційних військ було зафіксовано 4 випадки порушення режиму тиші. Всі обстріли були неприцільні і мали провокаційний характер, тому вогонь не відкривався, повідомили в штабі ООС. Противник здійснив одну неприцільну провокацію на Донецькому напрямку. Близько 10-ї години ранку російсько-окупаційні війська випустили 3 черги зі стрілецької зброї у напрямку позицій українських військових поблизу Старогнатівки. Наші захисники вогонь у відповідь не відкривали, бойових втрат унаслідок обстрілу немає. До ослаблення карантину в Україні готова тільки одна область – Кіровоградська. Найвищий показник захворюваності в Тернопільській і Чернівецькій областях. А ось число хворих за добу в країні зменшилось. Якщо раніше Міністерство охорони здоров'я фіксувало більше 3000 чоловік на день, то за минулу добу коронавірус виявили у 2671 особи, 37 людей померли від ускладнень, одужав 571 пацієнт. Будь ласка, дотримуйтеся цих правил, які встановлені, дотримуйтесь їх, дотримуйтесь рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Вони всі направлені на одне – це збереження вашого здоров'я, шановні українці. Для нас це є головним. В окупованому Криму за минулу добу підтвердили 81 випадок коронавірусної інфекції. Загальна кількість хворих на півострові, за офіційними даними окупантів, досягла 5312 осіб. 3310 людей вилікувались від COVID-19. В окупованому Севастополі невідомі порізали плакат зі Сталіним. Портрет радянського диктатора висить на перетині вулиць Генерала Петрова і Новоросійської біля офісу місцевого осередку КПРФ. Севастопольські комуністи встановили банер зі Сталіним перед незаконними виборами окупаційного губернатора Севастополя. На плакаті генералісімус закликав проголосувати правильно. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!